хмаринки з'явилися вже. Це вулиця Франка. Ми тут йшли недавно. Спускалися вниз до Бювету. Сьогодні ми підемо не до Бювету, а направо. Підемо до шахтаря. Оце шахтар видно зараз. За кущами. Донизу пішла вулиця Франка, а це вулиця Антонича. Сьогодні дуже гарний сонячний день. Потепліло, градусів 13 тепла. Ліхтарі включили. Ми виходимо до шахтаря.
дерево жужжить від бджіл. Тут справа головний вхід в шахтар. Фонтан ще не запустили. Прямо перлина Прикарпаття. У мене на вулиці Бандери. Прямо видно гори. Поруч це Гермес. Порожньо, як в кіно.
пансионат Пролисок и кафе Пролисок. Знайомі нам зелений та жовтий будинок. Зелений на Бандерик, жовтий на Помірецький. Ми повернули на вулицю Помірецьку. Перехрестя Помірецької, Данила Галицької, Шашкевича. Ну, ми йдемо зараз по вулиці вже Данила Галицького. Праворуч спа-готель «П'ятий океан». Сузір'я Лева ресторан. З вертольотом. Так, якби сакура вже розквітає.
ми вийшли до тієї ж перлини Прикарпаття, мілі якої були з іншого боку. Справа буде перлина Прикарпаття, а ліворуч санаторій Карпати. Ідуть хмарки з гір. Поки що не дощові. Це перлина Прикарпаття. Це санаторій Карпати. А вдалині починає бути видно озеро, а за ним гори. До озера ми сьогодні не підемо.